Хмельничанин Володимир Онишко – перший пацієнт, котрий потрапив у нове відділення. Розповідає, умовами перебування задоволений. Після ремонту пацієнтам комфортніше набагато. Всі є умови для лікування і для бачити телевізор, і холодильники, і туалет та кімната в палаті. Його дружина Тетяна каже, 13 грудня чоловіка привезли до реанімації. Вчора його перевели до центру інсультів та реабілітації. Ви бачите, такий всій кабінет, такий кисень у нас є, все є. Ліки безкоштовно, все є. Водичка стоїть, кисневий апарат стоїть, турботлі дуже і санітарочки, і медсестри. Це другий інсульт у Володимира Онишко. До відділення його привезли із слабкістю та практичною відсутністю рухів у лівій руці та нозі, асиметрією обличчя та порушенням мови, розповідає лікар-невролог інсультного центру та реабілітації Вікторія Кравчук. Наразі він отримує протинабрякову терапію та судинну терапію. Стан його важкий. Пацієнт зберігається геміплегія, слабкість лівих кінцівок. Прикладаємо максимум зусилля, того, щоб пацієнт відновився та ввів активний спосіб життя. Відділення розгорнуто на 35 ліжок, частина з яких – це надання допомоги пацієнтам у гострому періоді. І частина реабілітації, розповідає його завідуюча Людмила Степанюк. В штат відділення залучені лікарі-неврологи, ерготерапевти, ендоваскулярні хірурги, нейрохірурги. Ліки будуть надаватися пацієнтам абсолютно безкоштовно, без винятку. Для відновлення функцій пацієнтів діятиме реабілітаційна зала, додає Людмила Степанюк. День в реабілітаційній залі є вертикалізатор. Для відновлення ходьби пацієнтів є шведська стіночка, теж, де будуть проводити вправи на відновлення ходьби. Планується також бігова доріжка, східці для відновлення ходьби, степи. На реконструкцію, капітальний ремонт та забезпечення центру інсультів та реабілітації витратили більше 5 мільйонів гривень, розповідає директор медзакладу Яків Цуглевич. Із цього обласна рада минулого скликання виділила нам 3 мільйони 421 тисячу гривень, і меценати нам на 700 тисяч дали. Це і ліжка, це і прикриватні тумбочки, це різні медичні засоби, і ми з своїх коштів решту дофінансували обласна лікарня, яка виділяє через Національну службу здоров'я України. 5 мільйонів 67 тисяч гривень пішло повністю на ремонт і обладнання. За словами Якова Цуглевича, поки прийматимуть на лікування та ранню реабілітацію пацієнтів з ішемічними інсультами зі всієї області. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.